Проста історія з Володимиром Пилипенком. Вітаю слухачів Українського радіо «Чернігівська хвиля». Перед мікрофоном Володимир Пилипенко, і ми розпочинаємо чергову програму «Проста історія». Сьогодні знову у нас в гостях науковий співробітник Ніжинського краєзнавчого музею імені Івана Спаського Сергій Зозуля. Я вас вітаю, пане Сергію. Добрий день. Доброго дня. І давайте визначимося із темою нашої сьогоднішньої розмови. Ми будемо говорити про втрачені пам'ятки культури на прикладі Ніжина. Тема досить, як на мене, актуальна, тому що зараз я особисто спостерігаю таке зростання, не скажу, що спалах, але поступове зростання інтересу до пам'яток культури, особливо до того, що втрачене. Можливо, це пов'язано із поширенням інформації через інтернет, з більшою доступністю інформації, тобто зі скануванням і поширенням різних архівних джерел. Люди, хто цікавляться, мають більший доступ до цієї інформації. Ну і, відповідно, тема актуалізується потихеньку. Що ми можемо сказати про Ніжин у контексті саме втрачених пам'яток культури? Можемо сказати, що Ніжин, в принципі, на цій мапі він не є, на жаль, білою вороною, як і всі інші населені пункти України у 20-му сторіччі, особливо і раніше. Він втрачав певні об'єкти культурного надбання, але трошки радує те, що це був не настільки глобальний процес, не настільки катастрофічний, як в інших місцях. Тобто в цьому плані він не настільки постраждав, як, скажімо, Київ той же, можливо, Чернігів. Ну, але так, я теж для себе порівнював Ніжин із Черніговом, і коли Чернігів справді дуже постраждав під час Другої світової війни, то Ніжин був значно менше розбитий війною. Звичайно, ми не можемо говорити, що його війна обійшла стороною, ні, це неправильно, але той масштаб і об'єм руйнувань у Ніжині був значно менший. Так, для Ніжина основними втратами ми в першу чергу говоримо про матеріальну спадщину і в першу чергу про архітектуру. Це були втрати цивільної забудови і в більшості пересічної, рядової, фонової забудови. Хоча тобто житлових будинків, міщан? Житлових будинків, можливо, цивільних будинків, які не мали такої визначної архітектурної цінності. Хоча серед втрачених все ж таки є декілька цікавих і цінних і з точки зору архітектури, і з точки зору історичної. Якщо спробувати узагальнити втрати не лише Ніжина, а взагалі втрати українських міст, втрати архітектурних пам'яток, ну, в першу чергу говоримо про архітектурні пам'ятки, то Друга світова війна буде найбільшим лихом чи частково? Ну, я думаю, що ще Першу світову війну треба ж брати до розрахунку, але це для Західної України. Перша світова війна, вона не зачепила всю територію сучасної України. Частину Західної області, Друга світова війна, звичайно, катком пройшлась по території всієї України. Втрати були дуже суттєві, дуже значні. І втрати як і матеріальні, так і нематеріальні спадщини. І матеріальні не тільки те, що ми кажемо про пам'ятки, як споруди, будинки, от якісь витвори архітектури, а це і музейні предмети, ті ж картини, і різні артефакти, документальні втрати. Але, скажімо так, можна поставити в рівень з війною ті втрати, які зазнала українська культура протягом ХХ століття в до і в післявоєнний час від діяльності комуністичного режиму. Тут не дать не взять, як кажуть. Особливо постраждала культова архітектура. Це було свідоме руйнування. Інколи воно було або завуальовано технічними там причинами чи якимись іншими, або накладалося одна на одне, але все ж таки ідеологічний чинник був або значним, або визначальним, або єдиним абсолютним. А ми в одній з попередніх програм «Простої історії» говорили із Інною Непотенко про 20-ті роки у Чернігові, коли становлення радянської влади вже відбулося, то жоден храм, жодна культова споруда знищена от конкретно у 20-ті роки не була. Причиною цьому було катастрофічне житлове питання, житлова проблема, і весь житловий фонд, все, що можна було використати під житло, використовували. Самі храми як культові об'єкти, як місця культу закривали. Натомість їх не руйнували, а перепрофільовували під якісь, ну, абсолютно несакральні цілі. З Ніжином теж так було? Так, звичайно. 20-ті роки – це час на нашій території за радянського панування. 20-ті і початок 30-х років – це було час зміцнення, становлення радянської влади, в тому розумінні, в якому ми зараз її розуміємо, от комуністичного режиму. В будівельному плані це був тільки початок цих будівельних процесів. Дійсно, катастрофічно не вистачало і житла, і цивілізації.
цивільних споруд для різних там організацій, державних структур. І це все, що залишилось, як тоді казали, від доби до історичного матеріалізму, воно використовувалося як могли, все перепрофільовувалось, в тому числі і культові споруди. А от у 30-х роках, коли почалися планові, масштабні якісь забудови, тоді включився ідеологічний чинник, коли було вже бажання збудувати щось таке своє, щось таке грандіозне, щось таке відповідне духові часу і комуністичним ідеалам, і позбутися, можливо, якихось маркерів, які вказували на патріархальність, на колишній державний устрій, на якісь традиції національні, які були небажані, ну і так далі. От тоді почалися певні руйнування. Ну і тепер давайте, мабуть, все-таки переходити безпосередньо до Ніжина від загальних питань. Як ми можемо описати Ніжин в контексті пам'яток архітектури, скажімо, в 20-ті роки, щоб потім порівняти з тим, що ми маємо зараз? Я вже казав, що цей стан для Ніжина не був катастрофічним впродовж навіть 20-го століття, але досить суттєвим в плані втрати саме фонової забудови цивільної. Це, звичайно, центр історичного центру міста. А із таких визначних пам'яток, про які ми знаємо і які зараз втрачені, що можна виділити, на чому варто зосередити увагу? Ви маєте на увазі увесь період чи тільки 20-те століття? Ну, якщо можемо говорити про весь період, наскільки я пам'ятаю забудову Ніжина, то раніше 17-го століття там, ну, по факту нічого й немає. Раніше 17 століття ми говорити взагалі, мабуть, зараз недоречно. Звичайно, Ніжин як місто існувало, але це, звичайно, в плані будівничому, це була дерев'яна забудова, і таким Ніжин залишався майже до кінця, там, мабуть, до середини, мабуть, першої третини точно 19 століття в загальному плані. Перші муровані споруди – це вже Миколаївський собор, про який всі знають. Це середина 17 століття, і далі по наростаючій іде містобудівна активність, така капітальна, мурована, в дореволюційний час зараз будемо казати. Це були, звичайно, споруди непересічні, споруди, оскільки це дуже вартісна справа була, муроване будівництво, це могли собі дозволити дуже заможні на той час люди. Або це держава і церква. Або держава, церква, да, більш впливові, які могли розпоряджатися як матеріальним, так і людським ресурсом якісь структури. Наприклад, той же Миколаївський собор – це впливи кошти ніжинських полковників, найбільшого і найбагатшого полка на той час. Інші культові споруди, передусім, належали грецькій общині, яка мала значні кошти за рахунок своїх учасників, братчиків грецького православного братства, переважно купців і купців досить високого рівня. Саме вони собі могли дозволити вже муровану цивільну забудову, в тому числі житлова, і вони в Ніжні залишили, є в Ніжні приклади вже 18 століття житлової забудови. От 19 століття вже починається забудова більш широко, вже там це собі могли вже дозволити деякі поміщики, деякі міщани, у яких статки дозволяли цим займатися. Але все рівно основна частина забудови була дерев'яна. Так от, з приводу того, що було, чого немає, ну, дореволюційний час можна, ну, мабуть, чи не єдину таку суттєву втрату назвати. От обмовлю, що Ніжин кардинально змінився на початку 19 століття, оскільки на самому кінці 18-го, в 90-х роках, він двічі горів. Для дерев'яного Ніжина це трагедія. Це означало, що він в містобудівному, в архітектурному плані фактично припиняв своє існування. Тобто залишалося згарище, а під час другої із цих двох пожеж, в 18 столітті їх було декілька, от ці дві в останні десятиріччя були дуже суттєвими, під час другої згоріли, вигоріли, постраждали навіть кам'яні споруди, той же Миколаївський собор і інші церкви, які за 18 століття з'явилися майже півтора десятки. Потім він почав відбудовуватися, і тоді вже починалось більш активно муроване будівництво. Так от, єдиним таки суттєвою, на мій погляд, втратою було це втрата споруди міського магістрату. Його почали споруджувати у 80-х роках 18 століття. Це той, який будувався за проєктом Квасова? Так. А потім добудовувався за проєктом Карташевського. Він був збудований 70-80-ті роки. 18 століття сильно постраждав під час цих двох пожеж, особливо другої, дав тріщину. Потім на початку уже 19 століття його вирішили реанімувати, привести до ладу, коли весь Ніжин приводив до ладу. Тоді ж, до речі, була добудована і Всесвятська церква грецька, яка довго стояла недобудовою, теж оці недобудовані стіни теж постраждали від пожежі. За проєктом архітектора
губернського архітектора Антона Карташевського було зроблено спробу відремонтувати споруду магістрату. До нього добудували праворуч-ліворуч комплекс лавок торгових. Такі одноповерхові по 5 арочних прольотів ліворуч-праворуч, якщо дивитись на фасад. Сам фасад – це була така майже кубічний в плані споруда, двоповерхова з мансардовим поверхом. Наверху був невеликий шпиль і вверху був вбудований годинник. Ну, як і годиться для магістрату. Так, як годиться для магістрату. Посеред магістрату перший поверх був такий фактично технічний. По ньому можна було піднятися на другий, оскільки посередині магістрату через оцей куб проходила сквозна арка. От, і вона давала початок невеличкому Троїцькому приїзду, який сполучав Соборну площу, на яку фасадом виходив цей магістрат, із Грецькою тодішньою вулицею, зараз це вулиця Івана Гребінки. От проход повз Троїцьку церкву, чому він, власне, так і назвався. От в 30-х роках чи його неякісно відремонтували, чи це вже було нереально, але його технічний стан погіршувався, і в 30-х роках міська дума прийняла рішення його розібрати. Точно не пам'ятаю, здається, чи 1838 рік, чи 37-й рік. Його розібрали, залишились торгові лавки авторська Карташевського, але сам основний об'єм магістрату Квасова був розібраний. Така от, ну, як порівняти, як, знаєте, як зуби виривають. Ага, така, от, така дірка залишається між... Проїзд між крилами. Так, я нагадаю нашим слухачам, які долучилися до нашої розмови, що у ефірі Українського радіо «Чернігівська хвиля», програма «Проста історія». Мене звати Володимир Пилипенко, і разом із Сергієм Зозулею, науковим співробітником Ніжинського краєзнавчого музею імені Івана Спаського, ми говоримо про ніжинську архітектуру, ніжинські пам'ятки, які були втрачені з часом. І от наша розмова зараз йшла саме про ніжинський магістрат. Міський магістрат. Міський магістрат. Був ще грецький магістрат. Був ще грецький магістрат, який теж, на жаль, втрачений. От я чому так детальніше зупинився на міському магістраті, оскільки от буквально за місяць буде такий невеличкий напівювілей. 395 років, як Ніжин отримав магдебурзьке право. Тоді це була грамота від польського короля Сігізмунда III, 1625 році. От. І втрата цього магістрату, спочатку, власне, будівлі магістрату, а вже в повоєнний час, маю на увазі, після Другої світової війни, в 50-х роках, коли приводили до ладу цю територію, де були залишки різних архітектурних споруд, в тому числі і грецького магістрату, який стояв спиною до міського магістрату. Їх просто знесли, зробили таку невеличку зелену зону, там сквер Любі Губиної зараз знаходиться, фактично поруч такий безіменний прохід до того ж грецького кварталу, якого раніше не було. Цим самим було повністю знищено ансамбль Соборної площі, бо на неї виходив і фасад магістрату, і поруч торгова лавка виходила. Ну, теж так більш-менш в архітектурному плані привабливо, це ми бачимо, знаємо з фотографій дореволюційних. Згодом уже забудова, вже в 80-х роках, коли був збудований кінотеатр «Космос», він закрив вихід поштової станції на цю Соборну площу. Ну, повністю оця лінія забудови, цей ансамбль був зруйнований. А окрім магістрата, якісь, може, приклади культових споруд? Бо в Ніжині це... відбудовуються деякі храми. Ми з вами говорили про храм Івана Богослова. Про той ремонт, ну, ремонт на ремонт, відбудова на відбудова, я навіть гублюся в терміні, як правильно це називати. В тому та й справа, що це правильно називати ремонтом, що цілком недопустимо для пам'ятки національного значення, яким є церква Івана Богослова. Але це ми трошки в сторону відходимо. А з приводу втрат, ну, от я сказав, чи не єдина втрата до революційного часу. Після революційний час, навіть варто казати, довоєнний час. Довоєнний, тобто ми бо в довоєнний час я навіть, навіть так не можу сказати, наприклад, до середини 30-х років, чи було взагалі якісь втрати от в цьому плані в Ніжині. В середині 30-х років дійсно почалася, і, звичайно, це був наступ на культові споруди. Почалось знищення, бо цілком знищено кілька дзвіниць. Дзвіниця монастиря Благовіщенського надбудована, та частина дзвіниці, сам корпус залишений, на щастя. Почалось руйнування дзвіниці, верхній поверх було розібрано, дзвіниці грецького кварталу, і почалося руйнування Успенської церкви. На її місці зараз в Ніжині колишній був збудовано будинок побуту, зараз це будинок податкової служби, або фіскальної служби, як він зараз називається. В суто культових споруд в Ніжині, здається, було зруйновано дві. От Успенська церква, і її почали в 30-х руйнувати, але закінчили вже після війни. Дуже цікава така повчальна історія. Почали її руйнувати, здається, в 1934 році. Вони
спробували її підірвати. Стіни витримали це діло, руйнування, звичайно, були, але повністю її зруйнувати не вийшло. Потім було не до цього, війна, вже повоєнний час стояли руїни, звичайно, відбудовувати її ніхто не збирався. І щоб вони не заважали і дали можливість щось там збудувати нове, їх доруйнували, причому, знову ж таки, спробували бульдозерами обрушити стіни. Стіни настільки міцні були, що чи троси рвалися, чи бульдозери не могли з місця зрушити це діло. Знову впустили в ход вибухівку, все ж таки доруйнували. Ну, а населення так досить цинічно сказали, що... Розтягло да, ні, що вона була стара, ветха, що ці стіни витягли, самі попадали. От ми просто їм допомогли. Це от довоєнне. Післявоєнний час це було 50-ті роки, коли у місцевої і взагалі влади дійшли руки до благоустрою тих територій, які постраждали від військових дій. Ну, не будемо уточняти, чи 41-го, чи 43-го року, бо Ніжин в 41-му від, році. Від війни. В вересні він німцями був окупований, в вересні через 2 роки рівно день у день звільнений. І під це звільнення друга культова споруда постраждала, це Петропавлівський костьол. Зараз на його місці частково стоїть прокуратура на вулиці Авдіївській, частково це подвір'я гуртожитку університету номер 2, який виходить фасадом на центральну площу Мінфранка. Звичайно, радянська влада у всіх звітах було написано, що це німці його спалили, зруйнували, але якось воно трошки не вкладається, оскільки німці культові споруди, як правило, взагалі не чіпали. І ми знаємо ту історію із Києво-Печерською лаврою, з Успенським собором, і свято вірили, що це такі погані німці взяли, зруйнували, а тепер ми вже достеменно знаємо, чиїх рук це робота, про підпільщиків в 41-му році радянських. І постраждало багато, як я казав, житлової забудови. В першу чергу багато, практично половина вулиці, центральної вулиці Гоголя, де кілька лавок було потім знесено, їх вирішили не відбудовувати. На їх місці збудували споруду міському партії. Зараз там знаходяться соціальні служби, ну, собєс, як у нас в народі називають. От. І поруч сквер Лисянського, на частині, яка виходить на вулицю Гоголя, там знаходився дворянський клуб. Оце ось дійсно архітектурна і історична втрата, оскільки ця будівля була пов'язана з багатьма діячами культури і земськими діячами, громадськими, державними діячами. Ну, в першу чергу Тарас Григорович Шевченко, який там двічі мав зустріч, виступав, і інше. Це був клуб і місце зібрання місцевої еліти. Да, це був культурний, по суті, це був культурний центр революційного Ніжина, ну, довоєнного, скажімо так. Ще одною досить суттєвою втратою, на мою точку зору, це було руйнування на початку 70-х років корпусів Ніжинської броварні. А де вона знаходилася? Вона знаходилась там же, де її броварня знаходилася до моменту її ліквідації вже ось на початку 21-го століття, да, вулиця Синяківська. Там був корпус 19 століття побудови. Найцікавіше, що при ньому навіть був 100-річний давнини, от уявіть собі, 100 років проіснував Хмельовий сад. От, його теж ліквідували, будувались нові корпуси Ніжинського півзаводу. І цей корпус, він у нас залишився тільки на фотографії. Тоді, коли руйнували, зверталося, здається, і Українське товариство охоронних пам'яток, і звертався Науко-дослідний інститут теорії історії містобудування з проханням якось затримати цей процес, хоча б відтерматувати, щоб вони встигли зробити фотофіксацію і обміри. Оскільки дуже цікава і, ну, до певної міри унікальна пам'ятка була саме індустріального призначення, таких дуже небагато залишилося, залишалося, зараз ще менше їх залишилося. Ну, але зруйновано було повністю. План був, треба було виконувати. Так, у них були плани капітального будівництва, оновлення, так далі, так далі, так далі. Також можна сказати, ще одна така цікава споруда і теж більш-менш суттєва втрата. Це вже в 80-х роках було зруйновано на території сучасного базару. Там було декілька споруд, яких уже немає. Вони були доруйновані вже пізніше, ось буквально років 10-15 назад. Це були торгові склади, десь початку, в кінця 19-го, початку 20-го століття. Звичайна каркасна будова, там покрита штукатуркою. Була цікава, але не унікальна. А от цегляна споруда ще 18-го століття, цейгаузу. А, льох да, пороховий. Да, пороховий льох. Цейгаузу, вибачте, да, правильно, порохового льоху. Оце була дійсно цінна споруда, і вона... На жаль, не дожила до сьогоднішнього часу. Ну і вже гарно пам'ятаю цю історію, коли було зруйновано, це вже 90-ті роки, навіть початок 2000-х років, коли було зруйновано цікавий досить і досить нетиповий для ніжинської архітектури магазин двоповерховий на вулиці Московській, де, ну, всі його ніжинці старшого покоління знали як хлібний магазин.
там в першому поверсі розташовувався магазин хлібний, зверху були і житлова частина, потім за останні роки його існування там була якась фірма охоронна, квартирувала, але там було найцінніше. Це вже 19 століття, але це перебудова. Судя по підвалу, який там був, я його особисто бачив, лазив туди. Там було досить гарне, таке цікаве склепінчасте стеля з гаками. З усіми ознаками це була м'ясна лавка, і побудова її це десь друга половина 18 століття. Перший поверх був перебудований, надбудований, інший вже початку. Ну і тепер немає нікого. Його немає. Того. Зараз там просто стоянка для автомобілів поруч із архітектурною потворою міста Ніжин, яка називається Терем. Так, ну і незважаючи на таку, насправді, сумну тему розмови сьогоднішньої програми, підбиваючи підсумки, відзначу, що в Ніжині все одно є що дивитися, тому так говоримо, втрачено. Ніжин, на мою думку, є одним із найцікавіших в архітектурному історичному відношенні міст Чернігівщини, то спадщина все-таки цікава і достойна уваги, але це не означає, що ми маємо якби забувати те, що було. Його треба досліджувати, його треба пам'ятати. Ми говоримо про це в контексті, по-перше, тому що ми маємо пам'ятати ті уроки, щоб пробити помилок, які вже допускалися. Це по-перше. А по-друге, ми говоримо про це, щоб мати ту інформацію, знати, що було і що варто в якомусь мірі, чи повній, чи частковій, можливо, щось відтворити, можливо, щось взяти якусь ідею, яку можна використати, наприклад, при сучасному будівництві. Уже в наш час. Так, ну і я дякую за цікаву розмову Сергію Зозулі, науковому співробітнику Ніжинського краєзнавчого музею імені Івана Спаського. І нагадую, що у ефірі Українського радіо «Чернігівська хвиля» була програма «Проста історія». Отже, до зустрічі за тиждень. «Проста історія» з Володимиром Пилипенком. Історія, що цікавіша за легенди.